слідкуйте, щоб дитина була здорова в плані простудних захворювань, не хворіла вірусними захворюваннями, профілактика ангін, вітамінні комплекси. Наталія Чорна за своїх діток поки що може не хвилюватися. Медичне обстеження вони пройшли успішно і жодних патологій лікарі не виявили. Для нас дуже зручно, що існують такі виїзні бригади, якщо можна так сказати, тому що не завжди існує така можливість відвідати в місті лікарів. Юлії Гірак пощастило менше. У неї виявили збільшення щитоподібної залози. Батько дівчини впевнений, профілактичні обстеження учнів варто проводити якомога частіше. Знаючи, як діти наші хворіють, по телебаченню, що діти там, і на уроках фізичної культури там, помирають, це, звичайно, трагедія для нас. Ось, про що це говорить? Про недостатній медичний огляд дітей. О, чим вони частіше будуть приїжджати, чим будуть більше держава буде виділяти на це кошти, на огляд дітей. Здорова нація – це ж майбутнє нашої держави. Профілактичні огляди школярів фахівці обласного лікувально-діагностичного центру розпочали ще у вересні, згідно із розпорядженням голови обласної адміністрації. Відтоді лікарі оглянули вже 4 тисячі учнів Острозького району. Нині виїзна бригада перебазувалася до Гощанського. Ну, щоб не зривати лікувально-діагностичний процес, бо не завжди є можливість в сільських амбулаторіях, бо це в основному десь за день ми обстежуємо в межах від 60 до 100 дітей, то прийнято рішення проводити на місці в школах, щоб не зривати навчальний процес. Найчастіше, розповідають медики, у школярів виявляють патології щитоподібної залози та хребта. Проблеми з поставою діагностують у 80% пацієнтів. Треба звертати увагу, в першу чергу, на те, щоб діти займали природні положення за партою. По-друге, якщо дитина вчиться перший, другий, третій і четвертий клас в одному і тому самому приміщенні, звичайно, що тут потрібно звернути увагу на те, що дитячий організм росте, відповідно змінюється її положення за партою. Тобто дитина росте, піднімається в висоту, і відповідно вона буде змушена більш нахилятися над ручкою. Майже 40% дітей, які вже пройшли медогляд, були направлені до обласних лікувальних закладів на більш детальне обстеження. Що ж до патології щитоподібної залози, то тут лікарі помітили цікаву тенденцію. Маємо таку, на жаль, статистику не дуже веселу, що села, які знаходяться ближче до Хмельницької атомної станції, там виявляється більша патологія. І більш вона така, можна сказати, серйозніша, ніж просте дифузне збільшення щитовидної залози. До кінця навчального року лікарі діагностичного центру збираються провести такі профілактичні медичні огляди в усіх сільських школах краю. Роман Сверида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».